Миколаїв, Чорноморець. Ці команди востаннє зустрічалися більше 17 років тому. Матч викликав увагу прихильників футболу, які вщент заповнили не тільки трибуни, а й територію за воротами та огорожею. Перші 5 хвилин на полі тривала боротьба без загострень. На 6-й хвилині було створено перший момент. Капітан Миколаєва Андрій Ковальов з глибини поля запустив м'яч на хід Владиславу Войцеховському. Форвард обігрався з партнером і вийшов на ударну позицію. Ігрова сфера влучила в обличчя захиснику одеської команди Володимиру Ружику. Через 5 хвилин у господарів була ще одна нагода для взяття воріт. Войцеховський віддав на Ковальова. Капітан відпасував на Богдана Кушніренка. Простріл перервали захисники Чорноморця. Надалі одесити вирівняли гру, але небезпечних моментів біля воріт господарів не створювали. У другій половині тайму активізувалися ультрас моряків. На трибунах засяяла піротехніка. За 5 хвилин до перерви простріл виконання вінгера Корабелі Владислава Бугая не знайшов адресата. По перерві боротьба за ігрову ініціативу продовжилась. Успіх чорноморцю міг принести один з кутових, але надійно зіграв голкіпер Миколаєва Амір Агаларов. У середині тайму поблизу карного майданчика гості порушили правила проти Андрія Ковальова. Штрафний виконав Віктор Берко, але удару забракло точності. Активно себе поводили і одеські ультрас. Незважаючи на попередження диктора, фаєри майже не згасали. Одному з одеських вболівальників вдалося вибігти на поле. Цього фанам, очевидно, було замало, тому вони влаштували бійку. Дехто опинився у горизонтальному положенні. Що стосується подій безпосередньо футбольних, обидві команди так і не зуміли відкрити рахунок у грі. Підсумок 0-0. Перша нульова нічия у сезоні як для миколаївців, так і для одеситів, які у попередніх турах взагалі обходилися без компромісних результатів. Я думаю, перший тайм, напевно, придивлялися одне до одного, грали обережно. Намагалися ми контратакувати або швидкі атаки робити. Чорноморець намагався контратакувати. Десь рівна гра була у першому таймі, я вважаю. Другий тайм, я думаю, чорноморець переграли. Або у них була така тактика грати, тому що я чув, як і тренер наказував гравцям: сідаємо, розташовуємось так. Тому, я думаю, напевно, була установка зіграти на контратаках, впіймати нас на контратаках. Але я вважаю, ми не дозволили це зробити. Я вважаю, що ми могли сьогодні виграти, якби більш вдало і ефективно діяли в атаці. Тренер чорноморця Ангел Черв'єнков на прес-конференцію не прийшов. Через це болгарський фахівець, за правилами Української асоціації футболу, має сплатити штраф. У 8-му турі одесити гратимуть у Львові з місцевим рухом. Миколаїв поїде до Києва, суперник Корабелів – Оболонь-Бровар.